Робота по енергозбереженню, по енергоефективності була відчаткована ще раніше. Львівська обласна державна адміністрація продовжує над нею працювати. Є ряд програм, які працюють на Львівщині. Це є програма енергозбереження для населення, а також енергозбереження в бюджетній сфері. Для нас це є вкрай важливо, оскільки ми прекрасно розуміємо, що ресурси будуть в майбутньому тільки дорожчати, а ми повинні економити і ощадити, розумно ставитись і ощадливо до того, що в нас є і чим багата наша земля. Саме тому було започатковано ці програми, про які я згадав. Саме тому цими програмами тільки в цьому році скористалося 5,5 тисяч домогосподарств і порядка 30 проєктних документацій розробляється для різноманітних об'єктів бюджетної сфери. Ми розуміємо, що в нас по деяких об'єктах тепловіддача є значно більша, ніж по аналогічних об'єктах за кордоном. Це означає, що треба проводити енергоаудит, на підставі чого проводити проєктно-кошторисну документацію розробляти і проводити заходи по енергозбереженню, отеплення, заміна вікон, заміна дахів, заміна дверей. І найважливіше. Найважливіше – це є моніторинг ситуації, яка відбувається. В режимі онлайн розуміти, що відбувається по споживанню тих чи інших енергоносіїв. Саме для цього розроблено відповідне програмне рішення, яке вже в цього року буде працювати в Львівській області. І ми в режимі онлайн будемо бачити, скільки споживається тих чи інших енергоносіїв об'єктами, які підпорядковані на обласному рівні. Для нас це вкрай важливо. Крім того, дуже налагоджена хороша співпраця з нашими партнерами. З ГІС, з ЄСПРООН, з Фондом Східна з Європи, з Асоціацією міст. І дуже важливо, що ця робота вже продовжується і на місцевому рівні. Обласна адміністрація дала поштовх. А далі місцеві громади, малі міста чи об'єднані територіальні громади, розуміючи важливість цього процесу і важливість цього питання, вони продовжують цю роботу. І ми бачимо, що в цьому році дуже багато зреалізовано проєктів. Скажімо, тільки сьогодні відкривали котельню на альтернативному паливі в місті Жовково. В неділю будуть відкриття аналогічної котельні в Старосамбірському районі, в одній з об'єднаних територіальних громад. І ця робота буде продовжуватися. І найважливіше, що ці ініціативи йдуть знизу, безпосередньо з органів місцевого самоврядування, з міст, з об'єднаних територіальних громад, з районних рад, районних адміністрацій. І також важливо, що на рівні районного бюджету йде підтримка. Аналогічні програми підтримки заходів по енергоефективності мають районні бюджети. Це є ефект синергії, це є ефект, до якого долучаються всі – і обласний, і районний, і місцевий рівень, а також безпосередньо мешканці, які також інвестують певні кошти для того, щоб їхні будівлі були більш енергоефективні. І ми споживали рівно стільки енергоносіїв, скільки нам потрібно.